І сьогодні зранку Ольга Макаренко та Артем Кутушев, як завжди, вийшли на патрулювання міста. Близько 10-ї біля автовокзалу патрульні зупинили водія «Сітроену» за порушення правил дорожнього руху. У ході спілкування водій відкрив вогонь у бік правоохоронців, після чого хотів поїхати. Один із водіїв маршрутки на автовокзалі намагався йому завадити, заблокувавши «Сітроен». Та зловмисник здійснив кілька пострілів у бік мікроавтобуса, після чого зник. 27-річний патрульний Артем Кутушев загинув на місці. Його напарниця отримала поранення. Врятувати 36-річну Ольгу Макаренко не вдалося. Вона померла під час операції у 16-й міській лікарні. У обох загиблих патрульних залишилися родини та діти. Дочці Артема Кутушева сьогодні виповнилося 3 роки. Вбивця патрульних – 33-річний Олександр Пугачов. Він народився у Тамбовській області Росії, є громадянином України. Проживав у Торезі Донецької області. Із 2015 року у розшуку через переховані від органів прокуратури. Тоді йому інкримінували викрадення людини. Насильницьке задоволення статевої пристрасті неприродним способом та створення злочинної організації. За словами начальника патрульної поліції Дніпра Володимира Богомолова, Олександр Пугачов був раніше судимий за наркотики і був бійцем батальйона «Торнадо». Останній рік проживав у Дніпрі.